Браті і сестри, логіка світу вже від малого вчить кожного із нас захищатися. Ще більшість із нас, батьки, говорили нам, коли ми йшли до школи, ти мусиш захищатися, щоб тебе не виображали, не можеш бути слабим, мусиш виявити силу. Ти мусиш доказати, що ти є хтось, ти мусиш бути кимось. І пізніше, у міру того, як ми ростемо, ми спеціалізуємося в цьому. Ми розуміємо пізніше, що найкращим захистом є атака. І це видно у сім'ях, коли чоловік, захищаючись, атакує жінку, жінка чоловіка, діти, батьки, батьки, захищаючись, атакують дітей. І це приходить до того рівня, що потім це виходить на рівень міжнародних. Починають захищатися народи, захищаючись, атакуючи. І до чого це приводить? Ну, найкраще захиститися так, щоб зробити ядерну зброю, щоб ніхто навіть не подумав тебе заатакувати. Яка потім, до чого це приводить? Прикладом є 20-те століття. Цей захист цілих народів привело до двох світових воїн. Маємо 21-те століття. Браті і сестри, якщо ми піднімемо наші очі, побачимо, як світ є розхитаний, як колиска. Ми бачимо, як світ палиться, особливо Близький Схід. Ми бачимо, як палиться Сирія, Лівія, Ізраїль, Палестина, Ірак. Можливо, запалиться Іран. Хто буде наступний, не знаємо. Але, браття, куди це приведе? Яке закінчення буде цього? До чого прийде світ? Відповіддю, як вийти з цього демонського, цього діявольського кругу смерті, де людина боїться не захищатися, є Ісус Христос, якого прибивають до Христа. Ісус не захищається. Чому? Тому що не може? Може. Може. Якби хотів, попросив до легіони ангелів, які ви зійшли, і на цих трьох хрестах розп'яли би Каяфу, Понтія Пілата і Ірода. Але Ісус цього не робить. Що дає йому силу? Силу йому дає любов у вимірі Христа. Брати і сестра, чому ти і я ще так часто захищаємося у своєму житті? Чому, коли тебе і мене атакують, обговорюють, суджують, коли тебе і мене використовують, коли тебе і мене мають ні за що, коли тобі і мені пробують доказати, що ти не маєш гідності, що ти і ніки. Брати і сестро, це значить, що поки що тобі і мені ще немає Духа Божого. Духа Ісуса Христа воскресло, який робить здатним не захищатися, який робить здатним любити у вимірі Христа. І ця любов, любов, яка не оберта на емоціях, на сентиментах, бо й такої любові до гніву і ненависті один крок, тільки любов у вимірі Христа здатна зробити тебе і мене не захищатися. Це є глупістю, це є абсурдом у очах цього світу. Але так направду, якщо подивитися на Ісуса, то ця любов є в кінці, є силою, яка здатна перемагати злобу, ненависть, агресію. Іван Павло II сказав так, що межа зла є там, де починається милосердя Бога. Коли злоба зустрічається із любов'ю у вимірі Христа, вона закінчується. Вона не здатна знищувати.
І сьогодні молода, яка нестиме на цій станції хрест, Іван Павло ІІ дуже вірив у тебе. І він звертається до тебе зі словами: «Молоде, ти є сіллю цієї землі, ти є світлом цього світу, ти є надією для цього світу, радістю для цього світу. І сьогодні, молоде, Господь говорить тобі, що навіть якщо ти не маєш цієї любові, проси її, ти і я, проси її, Господь дасть, Він хоче дати тобі, бо це є єдиний шанс вирватися із демонського кола смерті, який знищує тебе і мене. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, так і на землі. Хліб наш насущний даж нам нести, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас в своє іскушення, но ізбави нас від лукавого. Яко Твоє царство, сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков. Амінь. Святоє Письмо говорить нам, всі повтікали. Кожен відрікався, що він не знає того чоловіка. Лиш пару людей осталося вірними, серед них пречиста Діва Марія, святий Іоанн, один із достойно любимих учнів, і пару вірних жінок. І хто помер на хресті? Той Творець, який держить всю Вселенну, цілий світ. Той, який сліпим відкривав очі, а вони кричали: «Розпни його!» Той, який людей паралізованих клав на ноги, казучи: «Візьми свою постель і йди додому!» Той, який мертвих воскрешав на людських очах, настільки проявляв велику любов, а тут молився Отцю Небесному: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що вони творять». Та навіть сама природа показала, що вони сотворили в своєму житті, тому що небо померкло, не було видно сонця, земля вся задрожала, і навіть каміння розпадалися, і багато людей било себе в груди, що не добре вони зробили у своєму житті. Подивімося і ми на своє життя. Бог Небесний дарував на горі Сінай 10 Божих заповідей, або ми городили свою душу і своє тіло
отих нападів, які роблять ті возбунтувавшиеся ангели проти Творця Небесного, і ті, які не хочуть, щоб душа вернулася там, де відкрив Господь Небесний ворота Царства Небесного своєю смертю. І багато з нас в недільку, аби піти поспілкуватися з Богом, подякувати Йому, попросити Його на дальше благословіння свого життя. Ми одні йдемо коло річки посидіти, відпочити, закріпити своє тіло, інші десь по гриби, інші ще якісь причини глядають, а не думають за те, що треба не тільки своє тіло кріпити, але й душу. Бо, як Святоє Письмо говорить, ми ідемо, якби живі, але душою є ми мертві, бо не маємо Божої благодаті від Духа Святого. Раді того Син Господін спустив свій дух, помер, але не надовго, бо в третій день воскрес із мертвих. І ті, хто казали, наша надія пропала, вона скоро вернулася і укріпила їхню ще більше віру, бо вони пішли проповідувати Євангеліє в свій тварі. То і ми навернімося і йдімо за тим Творцем Небесним, який з безконечної любові дав себе розп'яти на хресті. Отче, кладуть новому Божій Матері.
і вона згодом дивиться на свого сина, його бездихальне тіло, яке вона багато разів грузила, коли народила в Ремській Грація, коли ховалася від зброї родової по вулицях Єрусалиму, коли втікала до далекого Єгипту, а тепер вона дивиться на нього своїми богоматерінськими очима і думає про все те, що колись говорив про нього святий Симеон Богохрінник. Це й лежить на восстання і на падіння багатьох. Тобі самі меч прийде крізь душу. Звичайно, меч страждань перевершує всякі бої, які можуть огорнути людину. Він лежить на восстання багатьох, на тих, хто з людьми буде дивитися на знамено спасіння християнства, животворящий крест Господній. Хто з вірою буде йти за Христом Спасителем, його страстями, хто буде в надії на своє спасіння нести свій життєвий крест через все своє земне життя, хто в муках буде добувати для себе спасіння, для того крест, звичайно, буде на восстання. На падіння для багатьох він буде в тому сенсі. Коли людиною володіє гріх, володіє беззаконня, володіє ненавість один до одного, як було в ті далекі часи, коли вони в страшній злобі кричали, винокрині на капоніці брата рости. А що не тебе, голубий час, коли всі ті самі люди, як і декілька днів перед тим, відновлені дії його возвеличили, підносили аж до небес, проходили якусь часу, ті самі люди, страшно жестокі і зрині, кричать, рости, рости. Чи не ти самі, дорогі браті і сестри, повторюється, і в теперішній час. Ми їдемо розносити в один час аж до небес. А коли ми наш розум сказали на те, ми готові їх кинути саме страшне дно преісподнє. Приблагословлена Діва Марія, яка постійно слідувала за тією процесією, серцевиною якої знаходився сам Божий Син, Христос Спаситель. Вона ніколи не йшла в перший ряд. Вона відзаду знаходилася, як нам засвідчується письмо, вона все це вбирала до свого богоматерінського серця. Багато разів вона бачила, як євреї старалися підняти каміння, щоб побити її сина. Але він постійно повторював, ще не прийшов час мого відходу. І тепер, коли ми з вами бачимо його мертво, знімають з Христа. Вона дивиться на нього, і вона в надії вірить в Отця Небесного, що її син сповна виконав місію, яка була покладена Отцем Небесним на нього. Він не спокусився в той час, коли після 40-денного посту в пустелі без людей його спокушав дьявол, він його відкидає. Він не спокушався навіть тоді, коли його народ піднімав, аж лише небес висхваляючи його, коли він творив нечувані чудеса. Він не дорікає тим, хто починає в нього впливати, хто на його причисто надіває вінок, ударяючи його, насміхаючи з ним, радується царю небесний. І все це вона сприймає в своєму материнському серці. І в теперішній час, дорогі браті і сестри, дуже багато наших матерів страждає за своїх власних дітей. Не пішли вони тією дорогою,
якою поділять тим, бажає, щоб вони йшли їхня матір. Одні йшли кудись в отвірках, інші пустилися в наркоманію, в алкоголізм, в різні ігрища і тому подібне. Але, як вже було сказано, сльози материнські бувають занадто пекучими. Вони доганяють ту невірну дитину, десь далеко, де вона не знаходила в цих дебрях гріха беззаконня, вони там знайдуть ту дитину. Вони заставлять її подумати про свою матір, про її страждання. Про такі страждання, які колись переносила в своєму житті преблагословенна Діва Марія. О Боже Мамко, дай нашим матерям силу, кріпості, багато мужності, щоб їхні діти були сукнями, щоб вони завжди йшли за тим знаменом животворящого Христа Господнього, який один тільки в змозі повести людину до спасіння. Отче наш, і живий Син на небесі, да святий Боже, і ми оставляємо должником нашим, і не уведи нас своє іскушення, но і збави нас від лукавого. Богородице, діво, радуйся, благодатна Марія.